Ми будемо розбирати, можливо, навіть такі перформативні формі, тому що метод класичної лекції мене вже давно не влаштовує. Те, як взагалі ми відносимося до стереотипності, до того, яка є наша ідентичність, як наше суспільство міняється, і яку насправді роль в цьому всьому зіграв рожевий або будь-який інший колір. Ну, тут якби більш філософська така історія, і безперечно вона буде збазована на мистецьких творах, як і з цієї виставки, так і взагалі з світового досвіду.